Тарифне питання сколихнуло наше місто вже більше тижня тому. І наразі транспортна проблема є однією з найболючіших у Херсоні. 31 січня під час засідання виконавчого комітету Херсонської міської ради члени виконкому не змогли ухвалити рішення про підвищення тарифів на проїзд у міських пасажирських автобусах із 3 до 5 гривень. Після засідання виконкому достатньо прогнозована ситуація була, що перевізники будуть намагатися розв'язати ситуацію. Після того, як на засіданні виконкому не були затверджені нові тарифи, вартість, верніше, тарифів на проїзд в маршрутках. Якщо відверто, я сподівався, що здоровий глузд переможе, навіть, ну, будемо так казати, надавав інформацію, посилав такі сигнали, що стосовно того, що неможливо, якщо ви працюєте і живете в цьому місті, зважаючи в тому числі, можливо, в першу чергу на погодні умови, в яких сьогодні ми з вами знаходимося, достатньо такі потужні мінусові температури, гажеледиця. До цього питання сьогодні дуже активно долучилися і активісти міста. На засідання виконкому вони також завітали та вимагали перегляду розрахунку тарифу, підвищення якості надання послуг із перевезення та забезпечення дотримання графіку на маршрутах, особливо у вечірній час. Я розумію абсолютно чітко, що є абсолютно всі підстави для того, щоб цей тариф був переглянутий. Навіть вчора проводили приклад, що от в Конотопі порахували собі вартість перевезень 6 гривень. Ну, я вчора зачитував також лист, який ми отримали від Служби безпеки України стосовно цих от прогнозуємих абсолютно ситуацій, що будуть спровоковані заворушення, будуть спровоковані такі соціальні невдоволення і наслідки достатньо прогнозовані таким діям. Тому, ще раз кажу, я прошу всіх заспокоїтися. Так званий колапс або страйк самі ж перевізники заперечили, пояснивши ситуацію тим, що це є просто наслідок важкого економічного стану підприємств і неможливість оплачувати роботу чергових механіків, які зранку прогрівають машини перед виходом на маршрут. Через що частина водіїв поставила машини в автопарку і відмовилась працювати до того часу, поки не проясниться ситуація з вартістю проїзду. Проте тарифне питання залишається невирішеним до кінця і розглядатиметься на наступних засіданнях виконкому. Перевізники обіцяють не виходити на маршрути, а громадські активісти вимагати чесного розрахунку тарифу та виконання умов договорів.